Доба, яка точно наближає Україну до перемоги, яку наші героїчні збройні сили виривають у ворога навіть не щодня, а щогодини і щохвилини, та навіть щосекунди, певно. Я зараз про те, що ми другий день поспіль, наші погляди прикуті до Соледара, наші погляди прикуті до українського Бахмута, які намагаються захопити ті такі кляті росіянці. Про це все будемо говорити, зокрема, і в наступній годині. Вони, щоправда, вже там потихеньку почали обламувати об це все зуби, але, тим не менше, продовжують робити чергові спроби і залишають перед собою, як завжди, те, що можуть робити найкраще, а саме випалену землю. Причому не за собою, як вони зазвичай це роблять, а перед собою. Для того, щоб зайти в те, що колись називалося містом, там, де вирувало життя, тепер лише вирви і просто пустка з випаленою землею і з тим, що раніше було будинком, містом. Але про все це давайте наступної години поговоримо. А поки ж дивлюся, тішаться на Росії, знову ж таки, тим, що виконують бажання дітей. Бажання дітей, які вони залишили на ялинках, ялинках регіонального значення, місцевого значення. Ну і, відповідно, про одне з таких бажань, про одну з таких ялинок зняли черговий сюжет. Дивитися його повністю ми не будемо, звісно, немає того сенсу, але щоб ви розуміли суть, чому наразі тішаться діти на Росії. Так, зараз. Мальчик, чей отец погиб в ходе СВО, написал письмо на полицейскую елку желаний. Руководители одного из управлений Министерства внутренних дел России письмо прочитали и прислали в Кострому подарок для Савелия. Подробности далее. Наряженная елка, приготовленный букет цветов, подарки и конфеты. В областном управлении МВД ждут героя дня. Савелий Тракай пришел на праздник с мамой Светланой и двухмесячной сестричкой Полиной. Еще двое братьев, Филипп и Матвей, остались дома. А папа Савелия погиб на Донбассе, защищая родную страну. Увидев настоящего генерала, Савелий немного тушуется, но улыбаться не перестает. Ты знаешь, что мечты всегда сбываются? Главное, что делать? Главное, в это верить, так? Ты же верил в это? Ты видишь, мечты сбываются. Получить в подарок смарт-часы – такое желание мальчишка загадал перед Новым годом и написал об этом в письме Деду Морозу. Ну, от така вона десь мрія зараз дітей на Росії. Отримати смарт-годинник замість батька, який пішов захищати свою страну, але чомусь на території іншої країни це робить. Як ви зрозуміли, погиб он на Донбасі. Четверо дітей залишилося, одна дівчинка і троє хлопчиків. Наприкінці цього сюжета у Савелія питають, кажуть, ким же ти хочеш бути, Савелій? Він каже, звісно ж, хочу бути військовим. Хочу, як свій батько, піти і, значить, погибнуть діти на території другої країни, щоб мої діти отримували за мене смарт-годинники. Привіт тобі, величний народ, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча 24-го каналу. І якщо ви знаєте, хто я, якщо ви дивитеся це відео, то ви точно маєте бути підписані на мої соціальні мережі. Лінк на мій телеграм-канал шукайте у підкасті до цього відео, ну і в описі до нього ж.